гуртом історії української літератури. Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять забуває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. А ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість, твоє лице. Навіть якщо тобі все не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась у марності наших справ. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освіч, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов і мистері гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині.